Побачити телебачення та радіо зсередини сьогодні мали змогу вихованці дитячої бібліотеки. Дітлахи відвідали павільйон, мали змогу начитати сюжет та спробувати себе у ролі інтерв'юера. Найбільше подобається мені те, що можна спілкуватися із хорошими, приємними, розумними людьми. Працівники медіасфери занурили дітлахів у свої робочі, проте такі цікаві будні. І все, це новини. Прошу. Реклама присутствує. Реклама – то дуже важлива частина радіо. У нас є, коротше, до речі, це програма, вони потім собі знімуть там. Так виглядає програма радіо. Будь-яке радіо працює через Sound Empire. Все, що вам потрібно, можна знайти в цій програмі. Тут є реклама цікавить, нажимаєте інфо, тут є показ. Блок рекламний буде 2 хвилини 7 секунд. Записи програм, новин та ранкових ефірів. Все це відбувається у павільйоні М-студіо. Дітлахи мали змогу спробувати себе у ролі ведучих та сповна відчути атмосферу телебачення. Які ви пісні полюбляєте? Пісні? Я дуже-дуже люблю Тіну Кароль слухати. Новини поетапно. Написання матеріалу, його начитка та монтаж. Всі ці етапи проходить сюжет, аби потрапити на екрани телевізора. Юні читачі отримали задоволення від процесу, адже змогли доторкнутися та побачити, як створюється медійний контент. Мені дуже сподобалося тут побувати. Найбільше мені сподобалося говорити з Каріною. Мені це найбільше сподобалося. Це дуже круто виходити і прямий ефір, і знімати, і говорити з людьми відомими. Мені дуже сподобалось, коли я розмовляла з Каріною. Мене тут все дуже здивувало, тут було дуже цікаво побувати. Здивував також зелений фон, що насправді виглядає це зелено, а там змонтували і... Ну, все було дуже красиво і ефектно, і мені дуже сподобалось. Мене вразило, скільки тонкощів та складності у роботі. Більше всього, що багато людей залишаються за кадром, але їхня роль у ефірі дуже важлива. Якщо б їх не було, ми б не побачили новин та всіх інших програм на телебаченні. Варто пам'ятати, що телебачення створюють не лише люди в кадрі, а це кропітка робота великої команди. Любі телеглядачі, дивіться М-студіо, дуже рекомендую.